Вихованці Вінницької обласної дитячо-юнацької спортшколи зі складно-координаційних видів спорту готуються до другого етапу Кубку світу зі спортивної акробатики. Змагання з 6 по 9 квітня пройде у бельгійському місті Пуурс. Право представити Україну на цих змаганнях вінничани здобули на першому етапі Кубку світу, який 12 березня завершився у Португалії. Зокрема, золото здобула жіноча пара Ангеліни Чернявської та Рузанни Вечерук. Ми зайняли перше місце, старалися як тільки могли. Дівчатам 17 та 13 років відповідно. У парі виступають 5 років. Ангеліна розповідає, в акробатиці важливо довіряти один одному та бути впевненим у партнері. Дуже важко виходити на килим, тому що трусить просто неймовірно, але там всякі обійми перед виходом на килим, і воно дуже допомагає. Виходимо і показуємо те, що вміємо. Золото у Португалії також здобула чоловіча пара Артема Шаповалова та Гліба Гончарука. Хлопцям 15 та 11 років. Разом виступають майже 4 роки. Турнір у Португалії – другі міжнародні змагання для їхньої пари, каже Гліб Гончарук. Не страшно, я звик до аудиторії. Ну, я люблю аудиторію, коли хлопають, мені це подобається. Мені найбільше в цьому спорті подобається працювати фізично і те, що я літаю, якби виконую складні елементи. Срібні медалі на турнірі у Португалії здобула жіноча трійка. Вінничанки Еліна Козачанська, Каріна Островська та Аліна Пугач. Це перші дорослі змагання для їхньої команди, каже Аліна Пугач. Для нас це були наші перші серйозні змагання. Як на мене, то було трішечки спокійніше виступати по сеньорам, чим по юніорам, тому що дуже велика підтримка залу, було дуже багато глядачів. Наскільки я знаю, в Португалії це найбільше змагання, коли є дуже багато глядачів. Я була впевнена, що ми все зробимо, але було трошки перед виходом на килим, я трошки переживала. У нас є три вправи – балансова, динаміка та комбінована. Балансові – це піраміди, динаміка – це коли ми кидаємо верхню, і комбінована – це коли і баланс, і динаміка разом. Трошки срібло, тому що конкуренти у нас досить сильні, Португалія виконує досить важку програму. На змаганнях у Бельгії дівчата планують покращити результат, який здобули у Португалії. Хотілося б краще, ми над цим працюємо і будемо надалі працювати. Чекає на високий результат від виступу жіночої трійки на турнірі у Бельгії і головний тренер збірної України зі спортивної акробатики Юрій Голяк. Перший рік перейшли на дорослу програму і я вважаю, що дуже гарний результат для першого виступу. Були якісь помарки, але ми будемо питатися виправити їх. Нині дівчата на фінальному етапі тренувань, каже Голяк. Тренуються без відпочинку. 6 разів на тиждень. Вони тренуються. Відпрацьовуємо наші уклади, вправи, вичищаємо десь якісь елементи. До Бельгії акробати вирушать у понеділок 3 квітня. Змагання триватимуть 4 дні. Про результати вінницьких акробатів повідомимо у наступних випусках. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.